29 квітня мала б відбутися бюджетна депутатська комісія, на якій би обговорювали питання перерозподілу коштів. Проте не всі депутати з'явилися, тож не вистачило кворуму. Після цієї новини в соцмережах активно почали поширювати версії. Полтава Електроавтотранс буде здавати техніку в оренду або ж змушений вдатися до підвищення тарифу. Проте у міській раді інша версія розвитку подій. Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко зазначив: «Це все фейк. Ніякої мови про передачу в приватні руки комунального транспорту і бути не може». Я думаю, що просто опозиційні політичні сили роздмухують ще один фейк для того, щоб там на цьому якби піаритися і ловити якийсь свій стрім. З приводу бюджетної комісії, я був ініціатором цієї комісії, скажу вам чесно, тому що коли ми почали вивчати питання, у нас не вистачає дофінансування на прибирання вулиць і доріг до кінця року, і ми проаналізували стан розвитку нашого комунального підприємства. Тим більше карантин, транспортне обмеження, транспорт не рухається. Ми побачили економіку підприємства, що там кошти повністю не будуть використані. Тож і вирішили перекинути з одного підприємства на інше у межах галузі, зазначив Валерій Пархоменко. Але чомусь деякі депутати вирішили, що це якась незрозуміла схема і не прийшли на комісію, прийшли б, все б почули, зазначив він. Підприємство повністю фінансується. Підприємство, звичайно, скаже, що нам хотілося більше і більше ресурсів. Але я вам хочу сказати, що колись підприємство на свої потреби отримало 30 мільйонів гривень, зараз 168 мільйонів гривень. І ми ж розуміємо, що роздувати штати, маршрути, транспорт. Сергій Каплін – один із депутатів, який з'явився на комісію. Чоловік зазначає, кошти для управління житлово-комунального господарства необхідні, щоб розвивати своє, а не залучати чужі фірми. А щодо комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» додає, варто розуміти, на що їм не вистачає коштів, або ж навпаки. Тож для цього потрібні підрахунки. Якщо їм не вистачає гроші на там якісь капітальні видатки, пов'язані там з оплатою за куплену техніку попередньої влади, раз. Якщо не вистачає на обслуговування і інженерне супроводження там технічного парку, два. Якщо не вистачає на дотації певні там на компенсації по соціальним позиціям, три, щоб люди їздили там певні категорії безкоштовно, 3-4, то ми готові це розглядати. Керівник самого підприємства «Полтава Електроавтотранс» повідомив наступне. Я не коментую рішення своїх керівників, щоб пробачити. Я зрозуміла, дякую вам. Дата наступної комісії поки що невідома, але провести її планують. Про це повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».